Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Вулицю Купріна поблизу овочевого ринку «Дубове» у Хмельницькому перекрили. 30 приватних підприємців, які працюють на ринку, ходять пішохідним переходом. Пропускають тільки рейсові автобуси. Протестувальники незадоволені умовами праці та, кажуть, зросла орендна плата за місце. Скаржаться, що не можуть торгувати в роздріб. Протестувальники вимагають, аби до них приїхав хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Зараз там працює наша кореспондентка Ярослава Антошевська. Більше про протест приватних підприємців вона розповість у наступних випусках новин. 3 вересня відбудеться святкова лінійка з нагоди початку навчального року у Хмельницькому. Нагадаю, традиційно такий захід проходить 1 вересня. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки міської ради Людмила Корнієцька. За її словами, цього року у Хмельницькому буде 132 перших класів. Це майже 4 тисячі учнів. Вони навчатимуться за освітньою програмою «Нова українська школа». Головними умовами, істотними умовами якби цієї програми, я вважаю, чи взагалі підхід трішечки до навчального процесу. Тобто розвантажити трохи дітей і зробити школу більш привітною для дитини. Тобто кожен урок буде переходити плавно в інший, щоб діти знання, які отримують в закладі, могли застосовувати в практичному житті. Також передбачається заміна меблів. Тобто кожна дитина має сидіти за окремою партою, і в класі має бути декілька якби зон, в яких діти мають займатися. Загалом на Хмельниччині у перший клас цього року піде 14 298 школярів. Це на 4 сотні більше учнів, ніж минулого року, повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. Кінофестиваль короткометражних фільмів «Чим живуть замки» проходитиме у Старокостянтинові 18 серпня. Захід відбудеться за ініціативи двох громадських організацій – «Край з міста Броди» і «Старокостянтинів Небайдужий». Під час кінофестивалю буде продемонстровано 10 короткометражних стрічок про замок Острозьких, який розташований у місті. Голова комітету громадської організації «Старокостянтинів Небайдужий» Сергій Худий каже, переможців фестивалю оберуть глядачі шляхом голосування. На фестивалі буде продемонстровані короткометражні фільми, які знімали жителі Старокостянтинова та з інших міст про замок Острозьких. Конкурс був оголошений на початку літа і закінчився 1 серпня. Всі відвідувачі фестивалю зможуть продивитися фільми і проголосувати за той фільм, який їм сподобається. Відповідно, фільм, який набере найбільшу кількість голосів, стане переможцем цього фестивалю. Призовий фонд – 3 тисячі гривень. Сергій Худий каже, поза конкурсом відвідувачі зможуть переглянути короткометражний фільм «Заповіт» режисера Вадима Юрченка. Ця стрічка прийшла у фінал 2-го міжнародного кінофестивалю «Бруківка», який, нагадаю, проходив з 22 по 24 червня у Кам'янці-Подільському. Окрім цього, для відвідувачів кінофестивалю готують розважальну програму. У фестивалі братиме участь делегація з міста Броди Львівської області. Крім того, волонтер Корпусу миру США Ліам Форан проведе флешмоб для учасників фестивалів. Ну і, звісно, буде цікава насичена музична програма за участі призера шоу «Україна має таланти» Артема Харченко. Виставку «Диво звірів» Марії Приймаченко відкривають сьогодні у Хмельницькому. Представлені роботи – це квіткові композиції, сюжетні картини та зображення фантастичних звірів, каже куратор виставки Людмила Сковерко. Усього експозиція «Диво звірів» Марії Приймаченко налічує 23 роботи. Експозиція розпочне свою роботу сьогодні о 16 годині у Хмельницькому обласному художньому музеї. Книгу «Флора Хмельниччини» презентують у Хмельницькому 21 серпня в приміщенні навчально-виховного комплексу номер 10, розповів директор Хмельницького обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Василь Климчук. За його словами, у виданні охоплено весь рослинний різновид області. Ця книга унікальна, вона пройшла через комісію, спеціальну комісію Міністерства освіти, яка дає дозвіл на такі книги. Книга отримала гриф Міністерства освіти Національної академії педагогічних наук. Вона вийшла тиражом 1500 примірників. Кожна школа таку книгу до 1 вересня отримує від нас безкоштовно. Більшість шкіл вже отримали цю книгу. Вона буде використовуватися вчителями на уроках і для гурткових занять в позаурочний час. Крім цього, ця книга буде корисна дуже для студентів природничих факультетів.
Два дні, 24 та 25 серпня, триватиме 10-й мотофестиваль «Веровольф. Лицарі 21-го століття» у Меджибужі. У другий день фесту відбудеться середньовічний турнір «Меджибузький меч». Про це повідомив організатор середньовічних боїв, капітан команди військово-історичного клубу «Воїн» Володимир Сівак. Буде відбуватися перший турнір «Меджибузький». Полягати він буде в тому, що прийдуть хлопці з усієї України змагатися в спортивних номінаціях «Меч» середньовічного бою. А це тепер є офіційно визнаний вид спорту в Україні. На даний момент є в нас вже більше 20 заявок від різних бійців з різних куточків України. Переможцю вручать меч, котрий викують на території замку. І міститиме він елементи, що були знайдені під час археологічних досліджень у Меджибузькій фортеці. Головним призом для найкращого бійця, що визначиться на протязі 25 серпня, буде спеціальний меджибузький меч, що буде викований з нецінних металевих елементів, знайдених під час археологічних розкопок на території Меджибузької фортеці, де він виконаний на протязі фестивалю, який буде 24 та 25 серпня на території фортеці та вручений переможцю турніру ввечері 25 серпня. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!